Всім доброго вечора. А можливо без всім, тому що це вже всім надоїло. Джентльмени, у вас зовсім плохо з чувством юмора. Це шутка була. І нас заняття в місті Карлик, це Legion Dance Studio. І це група по хіп-хопу. Хіп-хап. Поїхали. Танцюємо, ніхто не стоїть. Танцюємо, танцюємо. І ми відпрацьовуємо 8 частин нашого тіла. Хай, Legion Dance Studio. І вже в нас 4 листопада. Всі в зборі. Давай, виходимо чимось. Ти бачиш, що робить, типу, таку штуку? А ну ще раз так. Пум-пум-пум-пум. Ха! І пум, і пум, і... Не слухай. Все це дуже просто. Але якщо його робити із бистрими 4, 5, 6, бистрі 7, 8, ні. 3, 4, 5, 6, 7, зуби на 6. Діма входить в транс. Діма, давай, покажи. Давай, це твоя тема, да? Оо, камеру не розбив. О, привіт. Ви думаєте, у нас все так просто? Ні-ні-ні. Музика, me game the music, яка тільки є в світі. І ти повинен її обіграти. Це не просто, ну всі стараються. Що? Що? О! Плечо. Плечо. Удар в плечо. Нічого себе. Бачите, як жорстко? Ну ви не бачили його плечо. Стоїть імплант у нього в плечі. Ви думаєте, так просто прийде на плече? Діма, думаєш, як просто так? Давайте перевіримо. Дивіться, в Діми імпланта немає. В Діми імпланта немає. І він нам пригне, і побачимо, що буде з його плечем. Батка болить, кінь болить, зараз тільки в плече прийде. Давай. Ну пригне, хоч щось пригне. Та я ще не розумію. Хоч щось пригне. Давай через 3 хвилини. Куди скати, туди він пригне. Моя приятна забувається. Ібу. Руки за спину. Поставили шейки. Хлоп, хлоп. Раз, два. Ступаємо ножкою і хлопочки. Раз, два. Поставили ножку і раз, два. Пробуй. Голова. Декілька рухів плечима. Декілька рухів плечима. Потім декілька рухів груддю. Декілька рухів руками. Ми робимо. Декілька рухів спиною. І декілька рухів ногами. Помните камінь, так? Да? Камінь, і ну от двигається тільки так. А тепер музика взриває, ти починає. О, ну день правильно. Зараз Діма затанцює, бо видно вже, він починає. Представляєте, що фантазію включаєте. Я представляю. Що представляєте? Мінома. Я представляю, наприклад, що це... Шаман. Шаман, точно. Оце шаман, це більше підходить шаман. І сьогодні в нас тренування в місті Канев. В місті Канев. Тут нереально жарко, тому що ми готуємося до звітного концерту. Просто буде заруба. Реальна заруба. Всі готуються. 2 на 2, 1 на 1. Брейкданс.
Me Game The Music. Все це буде на звітному концерті. А ми зараз пройдемося і побачимо, як хто готується. Так, хорошо. Така у нас жара. Всі практикуються, всі тренуються, всі задіяні. Да. Ці 10 років її вивчили, так. Складачки, так, може. І не забуваємо, голова, плечі, спина, руки, коліна, ноги. О, це розраділо, так. Да, напор. Куди ти дивишся? Куди треба дивитися? Давай. Так, у нас з Ілюхою індивідуальне заняття з Романом Ігоровичем. Да. Поміняв прическу Роман Ігорович, бачите, як вам? Пишіть, що там? Як, подобається чи ні? Оце те, що я хотів, Карен, не знаю. Так, трек включили. Go! Давай. Не усы, да, хорошо зробив. Оп, красавчики, воу, є, Applejack. Воу. Хорош. І є. Battle, 2-2, Legion Dance Studio, йо. Оп. Софія, привіт. Привіт. Скільки ти років? 11. А скільки ти вже танцюєш? Майже рік буде скоро. А що танцюєш? Хіп-хоп, брейкданс. А що тобі більше подобається? Хіп-хоп. А брейкданс? Він мені не... Ну, я його люблю, але хіп-хоп більше. А для чого тобі брейкданс, якщо в тебе є хіп-хоп? Розвивати. Для розвитку, да? Щоб краще себе, наприклад, показувати в хіп-хопі. Да. Да, брейкданс. А скажи, яка в тебе мрія? Танцівниці працювати в Рассказывай, что сегодня на тебе надето, сколько стоят твои вещи? Много. Кроссовки сколько стоят? Две. Что две? Две штуки что? Доллары? Нет, уровень. Ой, вот только не надо, ля-ля. Сколько футболка стоит? Футбольная футболка. Выдали? 500 гривен. 500 гривен? Штаны? Пакетики. 1000. Штаны 1000? Да. Хорошо. Браслет? Еще тусы? Не важно. Того получается 500, 2500, штаны 1000, 3500, трусы 100 гривен. Не, без куш... Ой. На гуманитарке, да? Ну, конечно. Не, мне чай, я говорю там. Антиквариат. Старые трусы. Тренування у нас, як завжди, на 12.00. Це група новачків така, яка ще рік тільки ходить на заняття по брейкдансу. І індивідуальне в мене з Ілюхою. Люка тут таке витворяє просто.
Просто страх и ужас. Давай. Практика над футворком. Футворк переходимо. Хорошо получилось. Оці, ось. Робить перебіжку. Оці не забувайте. Продовжуй. Давай, більше міняйся. Це сенсація, так що дивіться нас. Ми в слідуючій серії розповімо, як сісти на шпагат за один день, як прокачати прес за тиждень, і щоб у вас було 36 кубіків. Ерик, флаг, Ерик, фриз. Давай. Фу, е. О! Хорош, давай. Ек. Хорош. Давай ще выход. Е. Давай. О, є! Отакі у нас запеклі батли. 2-2. Во. Софія дуже багато працює, дуже багато танцює, тому що в неї є дуже великі мрії, цілі в танцях. Круто, коли ти знаєш, чого ти хочеш. Ще тим більше в такому віці. Софії в нас 9 років. 12. 12 років, да. Коліна. На ноги переходь. Так, у нас вже група переходить до батлів. Батли. Привіт. Як діва? Як твій брейкданс? Важко? 50-50. Важкувато трошки, терпімо. Да. От Софія прийшла до нас на брейкданс. Тепер у нас в групі вже 3 дівчинки. 3 big girl. Дімон до нас вернувся. Колись ходив, як колись. Десь 2 роки назад ходив, він такий був карапуз, взагалі маленький. Тепер повернувся, ти тепер нас серйозно будеш займатися? Да? Готовий? А чому ти пішов з брейкдансом? Чому ти закінчив так швидко свою кар'єру? От іще один нас. Хлопчик, Денис, який ходив теж на брейк. Пройшло стільки років від того? Десь теж 2 роки пройшло? Теж 2 роки пройшло. Як ми знаємо, всі повертаються до нас. Тому що в нас супер крута атмосфера. Нас дуже весело. Нас всі стають супер крутими, як супергерої, правда? Да? Отак, одна ручка. Раз, два, три, чотири. А тепер так дивись, левем нашим. Попробуй. Повільно. Дмитро. Що? Андрійович. Андрійович, які у вас плани на майбутнє? Плани на майбутнє? Да. Багато. Дуже
дуже багато. Просто, ісчерпую ще відповідь. Саме глобальний план заключається в тому, що... Ви щось зрозуміли? Я ні. Так, ми продовжуємо. Нічого не показуємо. І так, що розказати нам про Антона? Про Антона ми можемо дуже багато чого розказати. Антон вертається в Легіон Ден Студіо. 1 і 2. 3 і 4. 5 і 6. 7 і 8. І 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7 і 8. Хорошо. Ще разочок, да. 1 і 2, 3 і 4. 5 і 6, 7 і 8. І 1 і 2, 3, 4. 5 і 6, 7 і 8. І останній раз ще раз. Повільно. Хорошо. Так. Молодці. Отак ми працюємо. Працюємо. Легіон Ден Студіо. І це Черкаси проти Миронівки. Єп. Є. О, наработана связочка. Заняття по брейк-дансу, індивідуальне заняття, Андрій, Ілля, і це фізичні підготовки, це фізичні нагрузки. Так. Раз, і два, єее. Прес є вже, Ілюш? Скільки буде тобі років, коли ти відкриєш школу? Ну приблизно, як ти думаєш? 18. От тільки 18 років вступне Іллі, і Ілля відкриває школу в Одесі. Розкручуємо хедспін. Чому ви там стоїте всі? Так, хорошо. Ну, я думаю, що скоро Ілюша розкрутиться серйозно на голові. Починає рекорди встановлювати. Воу. Це зараз треба гелік забрати. Да, так, це можна було гелік. Хороший розгон якраз набрав. Я з Владиславки їхав вже втомлений. Захару на 6 років, і якщо хтось пам'ятає, я його знімав ще місяць назад і показував у Лозі. Він тільки прийшов до мене на перше заняття. Ага. Так, побіг, танцюй. Колесо давай. І танцюємо. Опустися якось те, що ми вчили, давай. Є, оце молодець, руку вбираєш, молодець. Yeah.
Просто команда – це відповідальність. От коли ви в команді, на даний час – це ви команда. Оця група – це ви команда. І повинні бути заодно. Тож ви повинні друг друга підтримувати, ви повинні друг другу допомагати. Ну не обов'язково з кожним дружити і ходити гуляти. Ви правильно? Так? Правильно. Тож команда – це відповідальність. Пока приведете поміна, добре, починається, буде так. Попробуй зробити це, і ти бачиш пушинка. Це нове ще, так? Во, виход з говна. Ну так, в нього такого не було, в принципі, так. Це дуже класно. Давай ще. Ідея хороша. Ще щось оригінальне. От Діма до нас повернувся, він лежав в лікарні. Так. Чому? А що сталося, Діма? Запали на шиї, важко підняти, важко повернути, просто так виходить. Ви бачите, як виходите із свого місця? Не вийшли так? Я танцюю. А ви вже, якщо на вас показали, ви вже ось так. Як Ліля це зробила. Ти танцює тільки до когось окремо, наприклад, вперед. А старайся розвернути до всіх. Міняти сторони постійно. Ти 30 зробиш? Ні, 34. Скільки? 34. 34? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І хедспін. Ладно, нормально, вже просто устали, тому що ми тут з 10 ранку, а вже 5 година вечора. Да. На самом деле це непросто. Тим більше їли мало, відпочивали мало, а сили уходило багато. Ось так. Софія, привіт. Привіт. Як справи? Як танцюється? Ти вже другу годину танцюєш. Втомилась? Значить ще стоїться на одну годину. Це лице дуже серйозного танцора, який зараз в голові прокручує дуже багато різних зв'язок. Ось таке лице повинно бути, коли ти готуєшся до звітнього концерту. Падає наша. Сідаємо і засинаємо наче. Лягаємо, засинаємо. І спимо, лягаємо, і очі закриваємо. Вот так, лежим.